Навряд чи знайдеться хоч один закарпатець, який не відвідував заклади громадського харчування. Сьогодні це задоволення не дешеве, тому місцеві жителі прагнуть отримати за свої гроші належний рівень обслуговування. На пиво заходжу, не знаю, часто. Де от буфет, старий добрий буфет, більш-менш задовільно. Хотілося б краще, бо що маємо, то маємо. Відносно погано. Довго треба чекати. Яка держава може таке робити, не контролювати ні молочні, нічого. Раніше санстанція це було святе. Отравлення не було таке. І на рибу, а тепер де санепідемстанція? Що ж вони скорочують? У нас цієї культури обслуговування немає, тим більше в Україні, якщо хтось із наших жителів був за кордоном, то, звичайно, разюча різниця. І обслуговування, сервіс. Продукти які. Та не то, що слово слабий, стандартний вибір, що їм коньяк вони нібось лівий беруть, бо коньяк вже опасно пити. Я работник туризму в молодості, як говориться, 35 років проработала. І должна сказати, що от при обслуговуванні людей у нас упущена ця школа обслуговування. Необхідно вчити ще і офіціантів, и продавцов в магазинах. Вероятно, то, что и зарплаты им маленькие платят, вот, и у них нет заинтересованности. Справді, Мукачівщина – туристичний край. Щодня чимало гостей відвідують місцеві заклади харчування. Великі порції, взагалі, все супер. У нас є враження від ваших кав'ярень. Ви знаєте, ми стали зранку спеціально, щоб в 7-8 ранку десь попити каву, з'їсти якесь тістечко, круасан. Пише, кав'ярня відкривається 8. Ми вже там стоїмо 8-10. Нам каже людина, яка там працює, ми ще зачинені. Ми кажемо, ну як, вас пише, що ви відкриті 8 годин. У нас сигналізація тільки 8, ну ми відкриваємося 8-30. То навіщо писати, що ви відкриваєтеся 8? Ми зайшли в ряд інших кав'ярень, там також персонал був не готовий до обслуговування, то в нас кава не нагрілася ще машинка, то нам тістечка не привезли. Тобто 8 ми так і залишилися без кави. Кафе, коли відкривається, то вже було готове приймати клієнтів. Ну, те, що нам приносили, то ми були довольні загалом обслуговуванням і тими порціями, і їжею. В цьому закладі обідаючи, попала ситуація, коли було, ну, десь в моєму блюді було 7 інгредієнтів, ну, не вистачало основного м'яса. Ну, я підійшла до офіціанта, сказала, що вибачте. Попалися розумні, нормальні, відреагували. Мені запропонували або зменшити ціну блюда, що є правильно, або донести м'ясо по вазі, стільки, як має бути. Варто додати, самі власники закладів підтверджують, проблема з кадрами є. І як наслідок, не завжди відповідного рівня обслуговування клієнтів. Чимало у соцмережах і негативних відгуків про страви. То порція не відповідає заявленій у меню вазі, то інгредієнтів не вистачає або ж не ті. Заборона мораторій на перевірки поки що діє, і ми включаємо лише частково у план перевірок. Якщо такі перевірки дійсно, вони, на жаль, не носять системний характер, то це не означає, що в тих же кафе не мають виконуватися ті вимоги. Тобто вимоги ніхто не міняв. Стандарти і культуру обслуговування ніхто не міняв. Вони мали би навпаки бути більш жорсткими у випадку, скажімо, конкуренції, яка реально все-таки працює. Але є вона чи не є така от ситуація, все рівно споживач має отримати належну послугу на належному рівні, і він так само має права, котрі від нього ніхто не забирав. Василь Туриниця каже, у районі приблизно 400 різних закладів громадського харчування, чимало з яких не зареєстровані або не мають всіх необхідних документів. Наслідок дії мораторію їх без заяв громадян не перевіряють, а про планові перевірки повідомляють заздалегідь. Тому до візиту контролерів заклади готові. Скарги ніякі офіційно не поступали. Можливо, десь якісь були невеличкі, але офіційних скарг не поступало, хоча район великий. Тобто класична вже для Закарпаття ситуація обурення один одному у соцмережах, а до установ, які можуть вжити заходів, жодної скарги. І, відповідно, жодного покараного. Що ж робити, якщо ви не задоволені рівнем обслуговування чи якістю страв у закладах громадського харчування? Не знаю. Я зустрічалася з такою проблемою, скажімо, і викликали адміністратора, нам спокійно все пояснили, вибачилися, що приємно вражає завжди, і нам замінили справу або там за рахунок закладу самого нам
зробили бонус або там знижечку. Справді, починати відстоювати свої права необхідно, як то кажуть, не відходячи від каси. Тобто у закладі, де за ваші гроші ви не отримали відповідного рівня сервісу. Куточок споживача, книга скарг, або покликати чи офіціанта, чи до адміністрації підходити. Має керівництво реагувати. Ви маєте отримати відповідь, чи в письмовій формі, чи в усній. Просте звернення, чи то в усній, чи тим більше в письмовій формі, воно, як правило, дає результат. І повторюю, я би сказав, немає. У нас були випадки, коли ми простим реагуванням домагалися, що людину просто звільняли з роботи, якщо в неї не було шансів виправити себе. Людський фактор, що ніхто не відміняв, люди різні. Якщо керівництво закладу не відреагувало на зауваження і ви маєте бажання відстоювати свої права споживача і надалі, варто переходити до більш кардинальних дій. Не забувати взяти чек, має бути куточок споживача, де є, по-перше, телефон гарячої лінії, є інформація про адміністрацію, є книга скарг і пропозицій, де обов'язково треба записати інформацію, що саме сталося, з чим ви не задоволені. Споживачам ж треба пам'ятати факт фіксації і термін, тобто не треба затягувати. Як найскоріше, треба просто зреагувати в будь-який доступний спосіб. Найнижчим структурним підрозділом, який в регіоні у нас займається цим питанням, це є центр Держспоживстандарту, який об'єднав собі буквально всі речі і харчова, і скажімо, не харчові продукції, послуг. І там є відповідно відділ, який може відреагувати вже на письмове звернення громадян. І таким чином, чи то в вигляді перевірки, чи виїзду на місце, у вигляді, скажімо, фахівців, чи проведення експертизи на звернення громадян, організація має, за нею залишено право проводити відповідні перевірки у випадку звернення громадянина, ну, бажано в письмовій, звичайно, формі. Якщо є звернення. Так само, якщо не звертатися, про себе не заявляти, то воно, звичайно, продовжує бути, мати місце. Крім того, споживач може отримати безкоштовну юридичну консультацію, як діяти у відповідних організаціях, аби знати, як захистити свої права. Головне – не опускати руки, бути обізнаним і мати бажання відстоювати свої інтереси.